Мої вітання. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 17 серпня. В студії працює Олександра Балок. Сьогодні мої колеги підготували для вас наступні матеріали. Спалах африканської чуми. Мукачівський район. Із візитом на Закарпаття. Чеські партнери. Логіка працює. Дорожники і комунальники. Річка як мийка. Безкоштовно, проте небезпечно. Благодійна акція. Підготовка до школи. Вродило на славу. Раді врожаю. Близько чверті жителів окупованих територій Луганської та Донецької областей відчувають дефіцит їжі. Такими є попередні оцінки рівня продовольчої безпеки, проведені управлінням ООН із координації гуманітарних питань. Особливо складна ситуація у Донецькій області. Не менш складна вона і на підконтрольних територіях. За рік частка людей, які відчувають нестачу продуктів харчування, збільшилася удвічі – із 7% до 15%, повідомляє ООН. Україна розпочала трансляцію у тестовому режимі українських телеканалів з Чонгара Херсонської області на окупований Крим. Про це повідомив член Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Сергій Костинський. Він зазначив, що на телевежі в Чонгарі в тестовому режимі включено цифрове телебачення. Так, на території Північного Криму в стандарті DVB-T2 транслюється UA Крим, п'ятий канал, прямий канал, ICTV та Чорноморська ТРК. Окрім того, Костинський повідомив, що зараз готує трансляцію ще 5 українських телеканалів на окупований півострів. Як повідомлялося, 17 березня 2017 року у селі Чонгар Херсонської області відкрили 150-метрову телевежу, яка веде мовлення для жителів анексованого Росією Криму. У свою чергу, у 2018-му Росія планує побудувати телевежу неподалік від Джанкоя в окупованому Криму, аби протидіяти сигналу української вежі в Чонгарі Херсонської області. НАБУ вимагає визнати недійсними низку угод на мільярд гривень. Суд ухвалив рішення, згідно з яким на рахунки Запоріжжя обленерго повернули понад 40 мільйонів гривень, які були втрачені унаслідок існування на підприємстві корупційної схеми. Про це повідомляє прес-служба НАБУ. Зазначається, що на стадії виконання низка судових рішень, які дозволять повернути державним підприємствам паливно-енергетичного комплексу, ще майже 90 мільйонів гривень. 57 мільйонів – Черкасобленерго, 30 мільйонів гривень – Укргазвидобування і 1 400 000 – ДП НАЕК «Енергоатом». Окрім згаданих обленерго, триває позовна робота НАБУ щодо низки інших, на яких детективи бюро викрили схожі корупційні схеми. Перерахунок коштів за поставлену і спожиту електроенергію відбувається не напряму постачальнику, а через приватну компанію-посередника. Кількість безробітних в Україні скоротилася на 14% порівняно із минулим роком. Про це йдеться в аналітичній записці Державної служби статистики України. Станом на 1 серпня 2017-го кількість вакансій, заявлених роботодавцями до Державної служби зайнятості, порівняно з відповідною датою минулого року, зросла на 54% та становила 65 тисяч одиниць. Окрім того, у базі даних служби зайнятості була інформація про 45 тисяч пропозицій роботи, отриманих із інших джерел. Держстатистика інформує, що станом на 1 серпня 2017-го на одне вільне робоче місце претендувало 5 безробітних, а станом на відповідну дату 2016-го – 9. Із Польщі депортують більше 20 українців за порушення правил перебування в Україні. 18 жителів України затримали співробітники прикордонної служби у містах Руда-Сльонська, Бельсько-Бяла і аеропорту Катовіце. Ще 3 громадян затримали працівники прикордонної служби у місті Ополе. Повідомляється, що 16 українців використовували документи з правом на роботу в Польщі, але при подачі заяви на отримання віз вказували зовсім іншу мету поїздки. Інші 5 прострочили термін перебування на території країн Шенгену. В Мукачівському районі зафіксували нові спалахи АЧС. У господарстві, де виявили африканську чуму, запровадили карантин, а всіх свиней вбили та знищили. До зони нагляду в районі вже увійшли 39 населених пунктів. Анна Товт детальніше. Нове вогнище африканської чуми виявлено в селі Павшино Мукачівського району. В результаті досліджень на території приватного фермерського господарства у свійських свиней виявлено небезпечний вірус. Все поголів'я свиней у зазначеному фермерському господарстві знищено, а на територію карантину вхід суворо заборонено.
В результаті у дворогосподарстві, де було виявлено чуму, знищено все поголів'я свиней. Вбито більше 50 поросят, туші тварин спалено. Картина жахлива, розповідає сільський голова Павшина. Це не лише величезні збитки для родини, а ще й неабияке лихо, яке пережили люди. І у Львові підтвердили, і Київ підтвердив, що дійсно є вірус африканської чуми. Учора було засідання термінове комісії при заступникові адміністрації. Було прийнято рішення вже комісійно щодо вилучення цих свиней і знищення їх. Це фактично 52 голів було дійсно знищено. На території дворогосподарства, на місці, де перебували інфіковані тварини, проведені відповідні протиепідемічні заходи. Однак, чи відшкодують родині в повній мірі завдані збитки, невідомо. Точно відомо тільки одне – в Україні не передбачені кошти на такі випадки. Ніхто не думав, що чума завдасть такої шкоди, а в резервному фонді компенсація передбачена тільки на випадок стихійних лих. Місія від адміністрації, від АПК склали акти, по одну свиню фактично вимірювалися, важилися, складені узагальнені списки. Компенсація, якби так, то це є методика, реально я сказати точно, я це не можу. У двох селах – Павшині та Шенбурні – прийнято рішення про забій усього поголів'я свиней. Фактично обробка буде всіх свинарників. Вони офіційно підлягають знищенню, утилізації, знищенню, вилученню. У Павшині майже у всьому селі налякані чумою люди вирізали свиней. Однак це м'ясо можна використовувати тільки для власних потреб. З людьми проведена робота, тобто люди попередження, сказано, що то може бути, чим то може. Хто хотів, фактично свині всі порізали. Люди у топу чули, то всі вирізали свині. У мене була одна, ми зарізали ще позавчора. Позавчора ви зарізали? Велика свиня? Велика була. Велика така, 1,70 м. Угу. Я думаю, у нас, щоб було ризикувати, і стали та зарізали. В Мукачівському районі зоною нагляду вже оголошено 39 населених пунктів. Одне із сіл – Дерцин Мукачівського району. Далі, можливо, що свині для себе хоч порізались люди, щоб чим менше осталося в селі. Ми надіємося, що і так не можуть, тому що просяти свиноматки, я то не буду зарізати, 30 кілові теж. Якщо щось вони замечають, аби свинина не їсти, або щось найпередупреждають, аби ветеринарів, або нас. Чума дуже швидко поширюється закарпатськими селами, і жоден господар не захищений від небезпечного вірусу. Сьогодні вже маємо гіркий приклад та величезні збитки. У прес-центрі Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства обговорили основні пріоритети роботи, підтримку лісової галузі, боротьбу із браконьєрами, розвиток туризму у лісових угіддях. Про що ще дискутували, знають мої колеги. Після виявлення африканської чуми на Закарпатті лісники почали відстріл диких кабанів. Саме депопуляція цих тварин має зупинити вірус, вакцини від якого практично немає. Як уже відомо, інфекцію фіксують у 6 районах області. До того ж, це захворювання встигло перекинутися і на свійських свиней. Сформовано більше 50 бригад. Можуть бути тільки мисливці, тільки люди, які знають поводитися зброєю, тільки під керівництвом продслужби, а в більшості випадків ветеринарної служби, яка має регулювати процес, і зараз вона то робить і займається засобами, скажімо, безпеки і дезінфекції автомобілів, людей, які йдуть на полювання, одноразових костюмів і інших питань, які мають убезпечити після проведення полювання знос тої інфекції. В першу чергу депопуляцію диких кабанів проводять у місцевостях, де зосереджено вогнище спалаху інфекції. Як довго доведеться проводити такі заходи, залежить від лабораторного дослідження. Коли будуть результати, тоді ми будемо приймати рішення. І комісія буде приймати рішення проводити далі відстріл, якщо є виявлено, чи зупиняти його, якщо не підтвердяться ці випадки. Досі болючим питанням на Закарпатті залишається незаконна рубка лісу. Тільки за перше півріччя таких інцидентів нараховують понад 2 сотні на загальну суму більше 6 мільйонів гривень. Понад 1 сотня таких випадків передані до правоохоронних органів. Частина з них і до суду. Покарані і лісники причетні до незаконної вирубки. За незаконні рубки на протязі цього півріччя понесли покарання 50 представників лісової охорони, 3 з них звільнені. З роботи по одному порушена кримінальна справа. Оце те, що є на сьогодні.
Очільник лісової галузі області Валерій Мурга запевняє, що запобігти незаконній рубці можна завдяки встановленню камер спостереження. Наразі на території лісових господарств є більше сотні подібних приладів, які працюють цілодобово. Та окрім порубки лісу, доводиться боротися із браконьєрством. Щодо цього вже є одна кримінальна справа. І на розгляді є і лісова охорона. Лісова охорона – це по Рахівському району. Зараз йде процес розслідування, при тому, як буде вже висвітлено повністю, яка там ситуація, тоді в черговий раз ми дамо інформацію, яка там ситуація. У зв'язку зі збільшенням кількості відвідувачів лісів, лісівники проводять рейди для запобігання пожеж. Вони вже виявили 84 порушників, яких оштрафували на загальну суму понад 7 тисяч гривень. Окрім цього, в області планується розвивати і збільшувати кількість туристичних маршрутів. На Закарпатті знову гості – за кордоном партнери з Чеської Республіки. Соціальні проекти, що вже реалізовані, та ті, що в перспективі, обговорили представники обласної ради із делегацією з Пардубицького краю. Про мету поїздки – далі мої колеги. Минулорічні добудова ДНЦ номер 8 Ялиничка міста Пуст. Це є реконструкція котельні Пацканівської ЗОЖ 1-2 ступені Ужгородського району. 4 роки співпраці, більше 10 втілених у життя соціальних проєктів. Спільними зусиллями відновили не один садочок, школу чи ТОФАП. Щиро хочу подякувати вам, насамперед, всім депутатам Дубицького краю, від нашого боку, від Закарпаття, від Закарпатської обласної ради, від керівництва обласної ради, за ту підтримку, ту допомогу, яку ми отримуємо за цей період. Чергова зустріч зібрала партнерів, аби обговорити стан виконання меморандуму про поглиблену співпрацю та перспективні проекти на 2017-2018 роки. Чеські партнери кажуть, залюбки продовжать співпрацю, відмітили успішно реалізовані проекти цього року. Наша сторона підтримала співпрацю. Ми хочемо показати, що ці проекти, які були втілені у життя, мають якийсь сенс. Це не дивно, що ми співпрацюємо, чимало закарпатців сьогодні працюють на теренах Чеської Республіки і платять податки. Ми хочемо показати, що ті податки повертаються у бюджет вашої області. Ми вважаємо, співпраця є плідна, тож працюватимемо надалі. За роки співпраці чеські партнери не тільки налагодили співпрацю між краями, тісно працюють і над зближенням плідних стосунків між окремими громадами, розповідає голова благодійного фонду «Віза». Цей край перший, який наполягав на тому, що мають дружити між собою села, міста. І вони зробили спеціальну програму для цих сіл, нам вдалося отримати Коридняним побратима місто Євічки, Перечину знайти місто побратим, Великому Березному. Тобто і цей процес пішов між ними, і зараз вони напряму один одному допомагають. Окрім зустрічі за круглим столом, партнери ввели у експлуатацію кілька виконаних проєктів з минулого року. Обговорили і ті, над якими будуть працювати у подальшому. Варто додати, у проєкти, які втілили у життя протягом років співпраці, партнери витратили більше 10 мільйонів гривень. В Ужгороді дорожники спочатку прокладали асфальт, а потім комунальники його розривали для прокладання комунікаційних мереж. Усе як ніколи логічно. Мої колеги з'ясовували деталі горе-ремонту, тому усі подробиці – за мить. Це вулиця Анкудінова, і тут щодня курсує сотні автівок. Нещодавно на ній дорожники проводили капремонт. Нині їм на зміну прийшли комунальники. Вони проводять аварійно-відновлювальні роботи. Мова йде про заміну аварійної ділянки водопровідної мережі діаметром 315 мм від мосту Анкудінова до вздовж ФМК з виходом на вулицю Горького. Зараз вона у нас Дроєтів, якщо не помиляюся. Замовником робіт виступає відділ капітального будівництва. Водоканал знову ж таки видав лише технічні умови на заміну аварійного водопроводу по місту Горького. Це досить серйозна робота. Зважаючи на масштаби роботи, рух на цій ділянці дороги дещо ускладнений. Така послідовність робіт дещо спантеличила містян, бо практично свіжий асфальт довелося знімати. В соцмережах ужгородці обурюються такій роботі, іншим нічого більше не залишається, як жартувати. Це просто кошмар. Мені здається, що це навмисно робиться. Поки мовчимо, гроші списують, аби як. Є такі закарпатські народні прикмети. Пішли дощі, будуть класти асфальт. Поклали асфальт, будуть закопувати труби. Це точно. Всюди, де новий асфальт, чекайте розкопок. Тож і постає питання про раціональне використання коштів платників податків. Директор департаменту містобудування Володимир Бабидорич запевняє, так діяти змусили обставини.
виконавцям було запропоновано знайти спосіб, щоб не трогати верхню частину покриття, тобто асфальтобетону, а зробити різного роду проколи, як це робляться в інших містах, але, на превеликий жаль, це стосується, коли прокладаються кабеля і прокладається газопровід. На протязі 5 місяців не було знайдено ні способу, ні компанії, яка би це могла зробити. Така ж ситуація виникла і на Баб'яка. Незважаючи, що всі заплановані комунікаційні роботи провели ще до початку ремонту цієї вулиці. Було прокладено до початку цих робіт і обленерго кабеля, і Закарпатгазом, і інші мережі були вкладені на початку 2016 року. Наше місто розвивається, воно живе, і відповідно до цього збільшуються нові мережі, збільшується нова частина, нову будову, квартири і так далі. Відповідно, наші мережі по-новому підключуються. В зв'язку з тим, що здається цілий комплекс мікрорайону. Тут роботи були незначні і тривали недовго, та не пройшли безслідно. Різницю між до і після чітко видно у вигляді вм'ятини вшир дороги. Наразі відомо, що подібні роботи комунальники будуть проводити і на інших вулицях міста, але вже з послідовністю – спочатку комунікація, потім асфальтування. Мити транспортні засоби в річці – улітку справа звична. Принаймні, так кажуть жителі селища Великий Бичків. Люди регулярно спостерігають, як коні з возами та водії заїжджають автівками прямо у воду і нікому не скаржаться. Наші журналісти, знімаючи берегоукріплення річки Шупурка, випадково стали свідками подібного інциденту. Мої колеги таки розібралися, як діяти та до кого звертатися, тому детальніше у сюжеті. Знімальна група спільно з селищним головою працювали над сюжетом про стан берегоукріплення на річці Шупурка. І випадково стали свідками ситуації, як просто посеред водойми водій миє свою автівку. На зауваження очільника селища молодик не відреагував. Йдіть сюди, скажу вам, скільки заплатите, що миєте машину. Тамтешні кажуть, тут регулярно миють не тільки машини, а й коней з возами. Миють і машини, вози приходять та миють. Ці купаються тільки внизу, а вверху миють машини або буває. Звісно, що ні, бо там знаєте, люди дітися купають. То все мішає. Негативно, тому що в нас є дуже багато заправок, де можна помити машину. Але не всі люди це розуміють. Хтось хоче зберегти кошти, але з іншої сторони вони думають, що річка – то є і помийна яма, і все. Виходить, люди бачать, як у річці миють машини, розуміють, що це погано, але ніяк не реагують. Зате екологи б'ють на сполох. Мити транспортні засоби у водоймах категорично заборонено. В машинах знаходяться двигуни, і відповідно він працює на паливно-мастильних матеріалах. Потрібно знати одну таку річ, що коли одна капля впадає таких нафтопродуктів у воду, відповідно утворюється плівка. І при потраплянні однієї крапельки води вже забруднюється 600 літрів води. У результаті це призведе до зменшення, а потім і зникнення риб та всього живого у водоймах. Крім того, вода йде вниз за течією і забруднює прибережні смуги. А наслідками для людей після купання у такій воді можуть бути подразнення шкіри, дерматит, алергія. На жаль, у нас це досить погано контролюється в Україні, але все ж таки Водним кодексом передбачено штрафи і покарання. За цим слідкує екологічна інспекція. Екологічної інспекції у Великому Бичкові не знайшли, тож звернулися до місцевого пункту охорони громадського порядку. Метрів за 30 від моста, вниз по течії, вас 2108 білий машин. Зафіксовано ми. Всі вжиті заходи щодо встановлення автомобіля та водія, який знаходився на даній річці, і буде відповідно притягнути до відповідальності. Забруднення навколишнього середовища 152 кодексу про адміністративні правопорушення передбачено вас. Є відповідальність, матеріали будуть направлені скеровані на розгляд адміністративної комісії. Розмір штраф. Це визначається членами адміністративної комісії. Розмір штрафу визначатимуть члени адміністративної комісії Великобичківської селищної ради.
На Закарпатті викрили чергову фабрику, яка виготовляла нелегальні порошки. Підприємство, що займалось контрафактною продукцією, накрила прокуратура Закарпатської області спільно із співробітниками податкової міліції головного управління ДФС у Закарпатській області. Правоохоронці встановили, що посадовці одного із підприємств на території Закарпатської області налагодили виробництво контрафактної побутової хімії під виглядом світових торгових марок, яку у подальшому продавали по усій території України. Зараз уже встановлено місця зберігання реалізації вказаного контрафакту, кажуть у прес-службі прокуратури Закарпатської області. У рамках кримінального провадження наразі тривають слідчі дії. У вантажному поїзді, що прямував в Угорщину на Закарпатті, виявили контрабандні сигарети. У ході огляду цистерни з розрідженим газом прикордонний наряд спільно із фіскалами віднайшли майже 1500 цигарок без акцизних марок. Незаконно перевезти тютюнові вироби через кордон намагалися у конструктивних особливостях колісних пар вагонів. Відповідно до чинного законодавства, незаконний тютюн вилучила митниця, повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. Комфортно та зручно. Рекреаційний пункт, який побудувала майстри лісу на території Ганьковицького лісництва, уже користується неабиякою популярністю. Альтанки, качелі, дитячі гірки, зручна паркова зона – ці переваги відпочинкової зони оцінили туристи навіть за кордоном. Де саме можна безкоштовно відпочити уздовж траси Київ-Чоп – дивіться далі. Дерев'яні альтанки, мангал та сторожовий будиночок добре видно з міжнародної траси. Можливо, хтось подумає, що це приватна територія і за відпочинок треба платити. Та насправді перепочити та навіть приготувати собі їжу можна безкоштовно. Це в нас траса Київ-Чоп, дуже багато проїжджаючих людей. І щоб зупинитися десь поїсти, просто віддихнути, тут в даний момент немає нігде тут місця, тому вирішили построїти тут такий пункт. Тут є бесідки, тут є мангал, тут є качелі, тут є пісочниця, де діти можуть погратися, ну і чисте повітря, травичка. Площа цього рекреаційного пункту, який збудували майстри лісу Ганьковецького лісництва, 1 гектар. Біля кожної альтанки – смітники та обкладені каменем місця для розпалювання вогнища. Посередині відпочинкової зони – мангал, він вже спільний для всіх. Тут можуть люди не тільки картошку, шашлик спечи, але можна, отут є решоточки, можна на цих решотках покласти кастрюльку, перші страви зварити, тут є стіл, що можна продукти тримати, можна, поки їдення там жариться, вариться, можна на стільчику віддихнути. Дрова в нас поки що безкоштовно, тому що це відходи від будівництва. Переваги цієї зони для відпочинку оцінили не тільки українські туристи. За словами лісників, люди просять залишати тут книгу відгуків та пропозицій, щоб писати в ній лише найкращі коментарі та рекомендувати іншим. Відпочивали тут люди, які їхали, сімейна пара з двома діточками, які їхали з Тернополя в Солотвино, ночували в автобусі, на мангалі їсти гріли дітям. Діти тут бігали б то далеко ж від траси, вони спокійні, що дитина не гона не попасти ні під машину, ні нічого. А місяць тому тут відпочивали і обідали священники, які їхали з Італії. І вони сказали, що на протязі з Італії сюди до цього пункту вони ніде не бачили такої красоти, як тут у нас, де можеш спокійно відпочити. Тут раніше росла кропива, кущі були, все було загажено. Ніде такого центру нема, де можна спокійно зайти, відпочити безкоштовно. Всі зручності тут практично є. Раніше це місто було захаращене, а зараз приємно глянути. Та, як кажуть лісники, ще багато чого в планах. У нас у планах це провести сюди воду, так як в даний момент води немає, люди йдуть віддихати, там не можна ні руки помити, ні напитися води. Ми плануємо цього року бити пумпу тут або тягнути шлангом, там в лісі є невеличке джерельце, тягнути звідти шлангом водичку і провести світло. Найбільше відпочивальників тут на вихідні. Та й в будні нерідко зупиняються автівки. Туристи кажуть, тут добре подихати свіжим повітрям та перепочити після важкої дороги. Хоч цей рекреаційний пункт побудували лише в травні цього року, за ці кілька місяців тут відпочили вже не одна сотня туристів. Люди кажуть, таких комфортних та зручних зон для відпочинку вздовж траси обмаль, а тому з вдячністю відгукуються про тих, хто все це змайстрував.
Уже втретє на Закарпатті та в першому Качеві відбулася акція для дітей з малозабезпечених та багатодітних сімей. Організатори акції – благодійний фонд «Карітас». Оскільки зібрати дітей до школи зараз задоволення не з дешевих, для першачків підготували портфелі із шкільним приладдям. Про мету такої акції та враження дітей дізнавалися мої колеги. Благодійна акція «Перший портфелик» відбулася у Мукачівському греко-католицькому соборі. В області акція проходить втретє, у Мукачеві вперше. Мета цієї акції я вже має свою певну таку історію. Сьогодні є також присутня наша нова поліція, з якою ми минулого року ще робили спільну акцію в місті Ужгороді. І з'явилася та ідея, щоб трохи розширити, так би мовити, цю добру справу. Першачкам вирішили подарувати портфелі із шкільним приладдям. Подарунки розраховані для дітей із малозабезпечених або багатодітних сімей. Було для нас питання малозабезпечені, бідні, і якщо я так подивився, і ми з колегами дивилися, дійсно вражені є, на жаль, багато наших сімей, так? І ми хочемо подарувати діткам цю радість, адже «Карітас» в перекладі означає «любов і милосердя». Цього року зібрати дитину до школи дорого, кажуть батьки, тому такій допомозі радіють. Дуже добре, що є такі люди, що можуть такі акції проводити і допомагають одночасно батькам. Як кажуть вчителі, до першого класу діти йдуть вже знаючи абетку та рахувати. Діти всі вже впізнають букви, всі гарно тримають ручки, ми маємо підготовку, вже дивимося, що все буде добре. Бачите, вони вже всі знають і на пам'ять слова. Знаю приклади. І як додавати, писати, малювати і називати цифри, букви. А, Б, В, Х, Г, Д, Е, Є, Ж, З, І. У такому юному віці діти розповідають вірші. Дехто навіть твердо знає, ким хоче бути в майбутньому – директором школи. Я вчитимуся добре, бо маю мету. Я знаю, ким я стану, коли підросту. Я мрію своєї, не зразу ніколи. То знаєте, я стану директором школи. Вродило на славу. Виноград, абрикоси, персики, ківі та інші рідкісні для Закарпаття тропічні рослини. Такі плоди кожного року збирають зі своєї ділянки місцева господиня. Вирощування та догляд за плодовими рослинами стало для жінки справжнім хобі. Побували на виноградівських плантаціях і мої колеги, тому подробиці далі. Більше 120 соток, а на ній як звичні для Закарпаття, так і екзотичні плодові рослини. Ділянка пані Наталі знаходиться на схилі Чорної гори. Це місце, каже жінка, наче створене для ведення садівництва. Природа про це попіклувалась. Помірний клімат та вдосталь сонця – саме те, що потрібно для гарного врожаю. Тут мікроклімат, тут немає таких великих морозів. От якщо внизу там на низині 25, у мене буде 18-19 всього. Або там 20, у мене 15. Зі збутом продукції ніколи проблем не виникало, каже господиня. Люди знають, усі плоди з цієї ділянки неймовірно смачні та, головне, екологічно чисті. Лише сортів винограду тут 150. Пані Наталі може розпізнати усі на смак. Пригощає найсолодшим. Називається «Goldfinger». По-англійськи «gold» – золотий, «finger» – палець, золотий палець. Да, він дійсно як палець золотий, але він ще не дозрілий. Цей виноград японський, з селекції японської, занесений у книгу Гіннеса як найсолодший виноград світу. Ну він дійсно солодкий, він такий солодкий, що аж гіркий. Но саме головне в ньому не солодощ, а карамельний вкус. От я візьму самий-самий дозрілий і дам вам попробувати. І скажіть, є карамельний вкус там чи немає смак? Точно. Як перепалений цукор. Щоб врожай був гарний, за рослинами потрібен догляд. Цим жінка займається зранку до вечора. І захистити від комах, і підв'язати, і обрізати при потребі. Ну, тут вичищено, видите, ані один невкушений, не гниє, чистенький, файний. І коли прийде той час, коли мені його треба буде, я його зріжу, файний, все. Вони більше кілограма, декотрі по 2 кілограми, і підв'язую, бо інакше вони тут переламлюються і не дістають харчування. Окрім винограду, ростуть у цьому саду і справжні екзоти. Ківі, інжир, гранат та, мабуть, найбільш незвична та рідкісна рослина тут – азіміна трілоба.
Зіміна – це канадське дерево, воно інакше називається банан небраски або пав-пав. Воно неприхотливе, але дуже цікаве. У мене є два сіянці, і це прищеплено, яке я привезла. Перший рік воно дало урожай, от один плодик. Саме дерево я пробувала, я їла. Ну, дуже вкусні, вони коли дозрівають, такої великі стають на цілу долоню, потім знімаєте вершок і ложечкою як морожено їсте. Дуже вкусніші. Незвична ця тропічна рослина тим, що її квіти мають запах гнилого м'яса, а запилюють їх зовсім не бджоли, а зелені мухи. Не надто вродили цьогоріч інжир та гранати. Єдиний гранат, який дав урожай цього після цієї страшної зими. Єдиної. Він цвів, але умови були не дуже благоприятні для нього. І весна холодна, і дощі. І спробуйте, знімайте пробу. Ну, а ці вже маленькі, ці будуть десь через місяць на початку вересня. У своєму фруктовому саду жінка почуває себе затишно та комфортно, хоч благами цивілізації і користується по мінімуму. Пані Наталя каже, єднання з природою надає сил та зцілює від недух. Переконалась в цьому і на власному досвіді. Радить і іншим знайти гармонію між собою та навколишнім світом. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що побачите у часі п'ятниці, дізнаєтеся із анонсу. Більше не аварійний. Нарешті відремонтували. Екзотичні рослини. Ботанічний сад. На цьому ставлю крапку. Дякую, що дивитесь та довіряєте. У студії працювала Олександра Балох. До нових зустрічей.